Вітаю в ефірі «Акценти тижня». Наприкінці липня в Україні традиційно святкують річницю хрещення України-Русі. І цей рік не є виключенням. Вже так само традиційно окремо святкують представники Української православної церкви Московського патріархату та Української православної церкви Київського патріархату та Автокефальної православної церкви. Нагадаю, що православна частина України в різних її компонентах перебуває в очікуванні надання томосу про автокефалію Української православної церкви, на якій наполягає Українська православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква. Це рішення підтримує і державне керівництво України, зокрема і президент, і більшість парламентарів. Очевидно, що томос не буде наданий саме під час святкування хрещення України-Русі, але важливо, щоб це святкування, яке охоплює мільйони українських громадян, пройшло спокійно, власне, в адекватних християнських традиціях. Практично завершилось скандальне розслідування ситуації навколо керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Контрольно-дисциплінарна комісія прокуратури висловила йому догану за негідну поведінку, яка стала набуттям гласності після оприлюднення записів з кабінету, які були зібрані за допомогою так званого жучка. Сам Холодницький протягом періоду розслідування демонстрував, що він готовий до будь-якого розвитку подій, а директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник наполягає на тому, що керівник спеціальної антикорупційної прокуратури повинен піти у відставку. В принципі, на це натякають і в американському посольстві, і українські антикорупційні активісти. Треба зауважити, що взагалі вся ця ситуація, вона завдає достатньо серйозного удару по антикорупційних органах. І наостанок згадаємо про новину, яка надійшла з району операції Об'єднаних сил на Донбасі. Там командувач операції генерал Наєв зустрівся з, відповідно, керівниками Української добровольчої армії Дмитром Ярошем та командувачем добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрієм Стемпицьким. Під час цих переговорів учасники намагалися знайти спільну мову щодо участі українських добровольців в захисті батьківщини вже в складі регулярних військових формувань або формувань інших силових структур, участі, яка б дозволила максимально ефективно використати і бойовий досвід, і високий патріотичний запал українських добровольців. Дякую за увагу. До нових акцентів.